Бажаю здоров'я, шановні українці. Провів сьогодні чергове засідання Ставки. Головні питання – Донеччина, Луганщина, Харківщина, Запорізька область, Херсонщина, Крим. Прифронтові території – наш державний кордон. Аналізуємо наміри окупантів, готуємо протидію. Ще потужнішу протидію, ніж зараз. Розглянули питання забезпечення військових і постачання нової техніки, боєприпасів. Окремо провів нараду з питань енергетики та зв'язку. Фіксуємо результати того, що вже зроблено для захисту наших систем, готуємо нові рішення. Також готуємо нові рішення, щоб не допустити будь-якої можливості Росії маніпулювати внутрішнім життям України. У свій час деталізуємо і це. Станом на сьогоднішній вечір близько 6 мільйонів абонентів у більшості областей нашої держави та у Києві відключені від електрики. Ситуація залишається дуже складною саме в столиці, а також на Київщині, у Вінницькій, Львівській, Одеській, Хмельницькій і Черкаській областях. Енергетики та комунальники, наші всі служби роблять все, щоб стабілізувати систему і дати людям більше енергії на довгий час. І я ще раз хочу підкреслити, дуже важливо, щоб люди розуміли, коли і на який проміжок часу у них відключать електрику. Це відповідальність як самих енергокомпаній, так і місцевої влади. Люди мають право знати. І настільки, наскільки це можливо зараз, має бути забезпечена передбачуваність життя. Люди бачать, що в сусідніх будинках чи на найближчих вулицях чомусь інші правила щодо світла. А має бути справедливість і зрозумілість. Сьогодні маємо дві дуже важливі міжнародні новини. Канада успішно завершила розміщення спеціальних облігацій. Облігацій суверенної підтримки України. Обсяг 500 мільйонів канадських доларів. Фактично, Канада бере цей борг на себе, щоб допомогти нашій державі. Кошти підуть в державний бюджет України. Я дякую нашим канадським друзям, особисто пану Джастіну Трюдо і пані Христі Фріланд за цей прояв канадського лідерства. Лідерство, яке демонструє іншим партнерам, що може бути ефективним саме зараз для підтримки України. І новина з Німеччини. Бундестаг проголосував за резолюцію, яка визнає Голодомор геноцидом українського народу. Це рішення для справедливості, для правди, і це дуже важливий сигнал багатьом іншим країнам світу, що російському реваншизму не вдасться переписати історію. Ще б одне рішення Німеччини, яке безумовно стане історичним, передати Україні систему Patriot. І пану канцлеру Шольцу, як і всьому поколінню сучасних німецьких політиків, дякуватимуть усі покоління українців. Слава кожному, кожній, хто захищає Україну. Дякую усім, хто допомагає нашій державі. Слава Україні!